Значит, нехай. Нехай. Векторний простір такого розмірності n, так? А t – це у нас буде квадратна матриця порядку n. Порядку n. Тобто, ну, можна записати простіше. А t – це матриця буде n, так? А t – це буде матриця n. Значить, нехай L на T – це векторний простір розмірності N, а T – квадратна матриця порядку N. Да? Тобто матриця розмірності N. Словами, матриця T є матрицею переходу від одного базису до іншого, тоді лише тоді, коли вона є неособливою. Так? Словами. Матриця Т є матрицею переходу від одного базису до іншого, тоді лише тоді, коли вона є неособливою. Но символічно це можна записати як? Існують базиси А і В векторного простору L, такі, що Т дорівнює матриці переходу від базису А до базису Б, тоді і лише тоді, коли визначник матриці Т відмінний від нуля. Так? Так, погано написав, зараз трошки все те ж саме, тільки трошки компактніше. Значить, Т є матрицю переходу від базису А до базису Б, тоді і лише тоді, коли Т є не особливо. Тобто її визначник відмінний від нуля. Тоді лише тоді, коли її визначник відмінний від нуля. Доведення. Доведення. А ще знову ж таки у нас що є? Зліва направо і справа наліво. Так? Необхідність і достатність. Необхідність. Тобто нехай існують базиси А і Б, такі, що Т є матрицею переходу від базису А до базису Б. Так? Т є матрицею переходу від базису А до базису Б. Тоді у нас ми доводили, що існує попередня теорема. Щас, вибачте. Щоб нумерація була, наша попередня. А, наслідок, да? Наслідок був перед цим. Тоді існує матриця переходу від базису Б до базису А, так? Правильно? Тобто, що ми можемо записати? Дивіться, є, це одинична матриця. Це буде матриця переходу, наприклад, від базису А до базису А. Це зрозуміло? Одинична матриця – це буде матриця переходу від базису А до базису А. Ну, тобто кожен вектор дорівнює сам собі. Так? Знову ж таки, за оцією формулою, від А до А – це Т від А до Б на Т від Б до А. Так? А ще це дорівнює Т від А до Б. Тобто, ну, по суті, це наша матриця Т. Помножити на Т від В до А. А тепер чим ми скористаємо? З тим, що визначник добутку дорівнює добутку визначників. Да? Всі матриці квадратні, тобто маємо тут у нас одиниця дорівнює визначнику одиничної матриці. Це дорівнює визначнику Т помножити на Т від В до А. І це дорівнює визначнику Т умножити на визначник Т від В до А. Ну, я тут індекси не пишу, тому що Т у нас це матриця переходу від А до В. Так? Наш добуток двох елементів дорівнює одиниці, значить, оскільки це елементи з поля, значить, це може бути коли? Тоді лише тоді, коли вони обидва не нульові. Так? Наш, зокрема, звідси впливає, що матриця Т є неособливою. Тобто її визначник
відмінний від нуля. Це необхідність і достатність. І достатність. Достатність, значить, ми що маємо сказати, що якщо визначник матриці Т відмінний від нуля, то тоді існують базиси А і Б такі, що Т буде матрицею переходу. Ну, як можна доводити це співвідношення? Розглянемо А-базис. Розглянемо А, деякий базис векторного простору L. Так? А, Б – це буде деяка система векторів, ну, яка складається з N-елементів. А, Б – це деяка система векторів, яка складається з N-елементів. Ну і тоді покладемо, що Т – це буде матриця переходу від системи векторів А до системи векторів Б. Тоді Т покладемо, це буде матриця переходу від системи векторів А до системи векторів Б. Тоді що ми маємо показати для того, щоб показати, що все виконується, що виконується достатність? Тоді що? Що ми маємо показати? Що Б є чим? Базисом векторного простору L, да? Що Б також є базисом. Дивіться, базис в векторному просторі завжди існує. Так? Це гарантується аксіомами розмірності векторного простору. Пам'ятаєте? У нас векторний простір розмірності n за умови задачі, да? Значить, в ньому існує система з n лінійно незалежних векторів. А якщо є система n лінійно незалежних векторів, то ми доводили в минулий раз, що це точно буде, оця система буде базисом. Правильно? Тому базис існує. Далі, ми обираємо систему векторів B, що складається з n векторів, таким чином, щоб матриця переходу від системи векторів А до системи векторів Б була якраз матрицею Т. Так? Ми це також можемо зробити. Значить, і тепер що нам треба зробити? Існує базис А? Існує. А Б існує? Існує, але немає чого. Не доведено, що вона належить до базису. Так? Що це є базисом. Значить, це будемо доводити. Тобто, якщо ми доведемо, що ми базисом векторного простору L, то ми тоді доведемо достатність. І так, оскільки у вас Т матриця переходу від системи векторів А до системи векторів Б, то тоді система векторів Б можна подати у вигляді А помножити на Т. Пригадуєте, у нас також це було в рамочці на одній з попередніх лекцій. У нас це співвідношення було в рамочці. Пригадуєте чи не пригадуєте? Було. Тоді, що у нас достатність? Достатність матриця Т є якою не особливою. Якщо вона не особлива, то для неї існує обернена. Правильно? Для неї тоді існує обернена. І тоді ми що можемо зробити? Обидві частини цього співвідношення помножити на Т в мінус першу. А що у нас вийде, що А тоді буде дорівнювати Б помножити на Т в мінус першу. Так? Так. А звідси що у вас впливає? Звідси що впливає? Що система векторів А лінійно виражається через систему векторів Б. Правильно? Звідси впливає, що система векторів А лінійно виражається через систему векторів Б. Так? А оскільки А є чим? Базисом, то що це означає? Що будь-який вектор, залежно про транзитивність, буде лінійно виражатися через систему векторів B.
Правильно? Наше звісно впливає, що йде будь-якого ікса із L, X лінійно виражається через систему векторів B. Тобто, дивіться, друга умова базису у нас доведена. А саме друга умова в чому полягає? Що який би вектор X з простору L ми не взяли, він виражається через цей базис. Да? Він лінійно виражається через базис. Тобто, друга умова оцього, те, що B належить до базису векторного простору L, виконується. Тепер треба що зробити? Показати першу умову, так? А саме, що система векторів B є лінійно незалежною. Так, для цього що можна зробити? Розглянемо лінійну комбінацію. Зараз, секунду. Так, розглянемо лінійну комбінацію. Лямбда 1, B1 плюс ETK плюс лямбда N, BN. Так? Так. Значить, це буде дорівнювати чому? Це буде дорівнювати системі векторів B на якусь матрицю лямбда, так? Ну, де лямбда, можемо ось тут написати. Лямбда – це просто лямбда 1 і так далі лямбда N, так? Наша матриця. Тоді, оскільки B дорівнює A на T, то це дорівнює чому? Замість B підставляємо A на T, маємо A на Т лямбда. Правильно? Замість Б підставили. Замість Б підставили А на Т лямбда. Так? І тепер можна що зробити? Т на лямбда взяти у дужки. Так? І оцю лінійну комбінацію ми можемо тепер що зробити? Прирівняти її до нуля. Правильно? Ну, зараз, дивіться, що ми беремо? Ми беремо лінійну комбінацію системи векторів B і прирівнюємо її до нуля. Так? Що таке лінійна комбінація? Це оце B помножити на, ну, на стовпчик коефіцієнтів. Тепер B у нас дорівнює A помножити на T. Підставляємо замість B, підставляємо A помножити на T. І розставляємо дужки ось таким чином. Але ось це останнє співвідношення, це що таке? Це буде лінійна комбінація системи векторів А. І вона буде рівна чому? Нулю. Але А є чим? Базисом. Значить, вона є якою системою векторів? Лінійно незалежною. Значить, звідси що випливає? Коли таке може бути? Тоді лише тоді, коли у вас коефіцієнти рівні чому? Нулю. Правильно? Коли у вас коефіцієнти рівні нулю. Тобто що ви отримали? Ось таке співвідношення. Але матриця Т, яка у вас, там де достатність, вона не особлива. Значить, для неї існує яка матриця? Обернена. Значить, можна що зробити? Обидві частини цього співвідношення помножити на Т в мінус першому. Правильно? Ну, наприклад. Тоді що ми отримали? Тоді матриця лямбда буде дорівнювати чому? Т в мінус першому помножити на 0. Правильно? А якщо ми множимо на 0, це що ми отримаємо? Нульову матрицю. Та, що ви маєте? Що? Стовпчик ваших лямбда дорівнює чому? Нулю. Тобто починали з чого? З того, що лінійна комбінація векторів системи B дорівнює нулю, ми отримали що? І всі коефіцієнти з необхідністю дорівнюють нулю. А що це означає? Ну, що B є лінійно незалежним, так? Да?
Це другий пункт означення базису. І перший пункт ми вже, точніше, це перший пункт, а другий пункт ми вже довели. Да? Отже, дійсно, B є базисом. Тобто, ось ця теорема доведена. Так, і наслідок з усього цього, можна тут написати ще один наслідок. Наслідок. Значить, якщо А і Б – два базиси векторного простору A, то тоді матриця переходу від базису А до базису Б, це буде, вочевидь, матриця, це буде обернена матриця до базису, до матриці переходу від базису Б до базису А. Це очевидно, так? Ну, зокрема, це викликає звідки, от навіть з цього співвідношення, так? Що одинична матриця дорівнює Т на А від Б і на Т від Б до А. Оскільки вони не виражені, то одна з них є обертаною до іншої. Так, з цього приводу питання є? Немає.